Торгова марка DEX. Це меблі твого я. Вітаю глядачів телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, 30 січня, в студії Петро Гайдащук. І про останні новини дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги коротко про основне. За травми, отримані внаслідок падіння під час ожеледиці, можна отримати компенсацію. Якими повинні бути дитячі майданчики, визначились в Чернівцях. На Буковині не вистачає працівників робітничої сфери. Якщо ви по дорозі на роботу або на навчання послизнулись на тротуарі через бездіяльність влади або ж репу, отримали травми чи пошкодили свій мобільний телефон, то вихід є. Центр надання безоплатної вторинної правової допомоги надає консультації громадянам, як отримати компенсацію за травми через неприбраний сніг та ожеледицю. Більше про це розповість Микола Швець. Отже, якщо у разі бездіяльності міської влади чи відповідних структур, які повинні забезпечувати чистоту на вулицях міста, ви послизнулись і травмувались, то вам необхідно зафіксувати місце події, по можливості взяти контактні дані свідків, звернутися у травпункт, зберегти всі документи, звернутися з офіційною претензією до відповідальних за ділянку, де сталася подія, та подати позов до суду. Для того, щоб дізнатися, хто відповідає за ділянку, де сталося травмування, можна надіслати інформаційний запит до органів місцевої влади і потім звернутися з претензією до тієї установи, на обслуговуванні якої знаходиться ділянка, також додати квитанції, чеки для того, щоб отримати відшкодування, вже можна подати позов до суду про відшкодування шкоди, завданої ушкодженням здоров'я. Також у разі отримання травми ви можете вимагати від установи, яка повинна обслуговувати дану ділянку, відшкодування моральної шкоди та компенсацію за пошкодження мобільного телефону чи інших гаджетів. Компенсації добитися можна. Головне – дотримуватися даного алгоритму і щоб були факти, щоб дійсно був зафіксований факт, що людина посковзнулася і отримала травму внаслідок цього. Дійсно, шкода, яка була завдана, і якщо ми можемо доказати, яка, то вона відшкодовується. Плюс можна ще моральну шкоду. Немає якоїсь визначеної суми, яку можна вимагати. Також, якщо майно пошкодилось, наприклад, ви впали і розбили мобільний телефон, то також можна зазначити в претензії це. Микола Швець, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Вмотивовані та добре підготовлені. На Буковину прибули новобранці-прикордонники, що пройшли вишкіл в Головному центрі підготовки особового складу Державної прикордонної служби імені генерал-майора Момота. Відтепер, прибувши до підрозділів охорони кордону, новоспечене поповнення зможе на практиці застосувати всі здобуті вміння. Детальніше про це – далі. Більше сотні новобранців-прикордонників строкової служби після трьохмісячного навчання прибули сьогодні до Чернівців. Серед вояків і двоє братів-близнюків родом із Кельменеччини – Віталій та Володимир Орштинар. З братом до армії хотіли давно, але попали в прикордонну службу. І будемо служити на кордоні. Ми надіємося з братом служити в одному підрозділі і разом охороняти кордони України. Настрій хороший, ми добралися, все добре у нас. Сам з Кельменеччини майже додому попав. Хочу послужити, побачити всю Чернівецьку область. Тут різний ландшафт, гори, ліси. Вже незабаром строковики прибудуть до підрозділів охорони кордону та зможуть на практиці застосувати всі здобуті вміння. Як зазначають у прикордонному загоні, всі щойно прибулі строковики будуть нести службу в межах двох областей – Чернівецької та Івано-Франківської. Звісно, буде значною підмогою. Варто наголосити на тому, що усі військовослужбовці строкової служби на сьогоднішній день проходимо службу
одним призовом. Тобто ті військовослужбовці, які на даний момент проходять службу, будуть проходити на окремих відділеннях інспекторів прикордонної служби, а ті, які прибули щойно, будуть на інших. Для того, щоб колектив був, як кажуть, міцніший і вони могли швидше адаптуватися. Наразі вояки ознайомлять із специфікою несення служби, після чого їх розподілять по підрозділах, де необхідне підкріплення, що дозволить зміцнити державну межу. Петро Гайдашчук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Якими повинні бути дитячі майданчики в Чернівцях? Визначити саме це мала на меті перша публічна консультація з громадськістю, яка проходила в Чернівцях минулого року з кінця листопада до кінця грудня. У міській раді відбулась прес-конференція по підбиттю підсумків обговорення. За який тип дитячих майданчиків проголосували небайдужі городяни та що їм запропонують обирати далі? Про це в наступному сюжеті. Екологічні та креативні дитячі майданчики. Саме такими їх бачать городяни, які взяли участь у першій публічній консультації, яка проходила з кінця листопада по кінець грудня 2018 року. Всього участь в обговоренні взяло 209 городян. Як зізнаються організатори, цифра невелика, але все ж дала свій результат. Голосували за екологічні і креативні майданчики. Найменше за стандартні. Між ними різниця в один голос. Екологічні набрали 88, креативні – 87, тому не можна сказати, що якісь варіант переміг, а якийсь програв. Насправді ці результати є дуже показовими, тому що це показує те, що чернівчани, вони хочуть якихось, прагнуть якихось змін, що вони усвідомили, що нас, ну, що існує така проблема і вони хочуть її якби вирішення. Щодо того, як обрані варіанти будуть втілюватись в життя, то тут, як розповідає пані Інна, є достатньо факторів. По-перше, буде проводитися робота з департаментом містобудівного комплексу, буде проводити роботу з забудовниками, тобто багатоквартирних будинків, тому що, ну, взагалі-то по нормах вони б мали облаштовувати обов'язково дитячий майданчик, і ми будемо їм пропонувати саме втілити ці результати, тобто спробувати втілити ці результати у життя. По-друге, ми будемо постараємося на найближчий бюджет участі підготувати якийсь проект, але тут теж є така одна складова, що це не має виходити тільки від влади, тобто повинен бути якийсь зворотній фідбек, і зараз ми у пошуках громади, яка б хотіла щось таке зробити у себе на території. Якщо із зовнішнім виглядом майданчиків визначились, то тепер справа за їхнім наповненням. Саме це стане темою обговорення для наступної публічної консультації. Серед варіантів наповнення майданчиків є пісочниці, трансформери, дошки для малювання, лазанки та інше. Справа в чому? В тому, що не завжди є вихідні умови для того, щоб облаштувати повноцінний дитячий майданчик. Часто якісь є ландшафтні особливості або не вистачає коштів. І нам цікаво, щоб мешканці хотіли бачити на дитячому майданчику в першу чергу, бо що вони не уявляють. Але варіанти відповідей вони є такі з ізюмінкою. Тобто вони не є простими, що можна просто зайти і вибрати. Тут треба трошки поміскувати. Обговорення щодо того, чим варто у першу чергу наповнювати дитячі майданчики в Чернівцях, триватиме з 30 січня по 28 лютого. Протягом місяця кожен мешканець міста може обрати один із 6 варіантів у режимі онлайн. Для цього потрібно перейти за посиланням, яке ви бачите на екрані. Віддати свій голос за уподобаний варіант можна лише один раз. Петро Гайдашчук, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Найбільша кількість безробітних в області – це сільське населення. Попит перевищує пропозицію. З липня місяця минулого року роботодавці активно шукають працівників робітничої сфери, а не навпаки. Впливає на це і трудова міграція. Середня зарплата по вакансіях у базі даних Чернівецького обласного центру зайнятості за 2018 рік становила майже 5,5 тисяч гривень. Хоча є й підприємці, які готові платити 10 і 15 тисяч гривень. Чому така ситуація виникла на Буковині і які ще нововведення готує служба зайнятості для своїх клієнтів? Подробиці у сюжеті Лілії Лоленко.
Сільське безробіття – це одна із гострих проблем Буковини. 65% безробітних, які перебувають на обліку у Чернівецькому обласному центрі зайнятості – це жителі сіл. А вакантні посади, які з'являються в базі даних центру, зорієнтовані практично на місто. Тому активна робота з ОТГ ведеться ще з самого початку реформи, розповідає Любов Кожелянко. У 29 об'єднаних територіальних громадах нам уже вдалося надати більше 6 тисяч послуг. Сама, мабуть, основна проблема – це дисбаланс між попитом та пропозицію. Значний обсяг необлікованої трудової міграції, про яку тут уже не можна не говорити, ми завжди про це говорили. Країни далекого зарубіжжя, звичайно, призвів до дефіциту кваліфікованих трудових ресурсів і зміни структури ринку праці Чернівецької області. За даними Державної служби статистики, від 260 до 300 тисяч буковинців постійно перебувають на заробітках за кордоном. Нині в області найбільше потребують працівників підприємства переробної промисловості у сфері транспорту та поштового зв'язку, торгівлі. При цьому найвищі зарплати пропонують роботодавці інших напрямків. Є вакансії з заробітною платою 15 тисяч гривень. Це, до прикладу, виготовлювач декоративних елементів меблів, оператори телекомунікаційних послуг. Це буквально те, що зараз є оперативно, що є у нас на сайті, що перебуває в наших базах. Це і менеджери, які пропонують 10 тисяч гривень. Це незмінна топ така професія, як кухар. Від 10 до 12 пропонують наші власники наших закладів харчування. І таке інше. Тобто пропозиції є, мабуть, що є з чого обрати, але досить вони є обмеженими. Для того, аби роботодавець краще знаходив працівників, центр зайнятості з минулого року впровадив нову форму пошуку – рекрутинг. Завдяки цьому 400 людей були прийняті на відповідні посади. В чому відмінність цієї послуги, Любов Кожелянко пояснює. Тобто, якщо є у нас якась вакансія, про яку заявлено роботодавцем, то ми вже укомплектовуємо таку вакансію не тільки за рахунок наших безробітних, які є у нас, перебувають у нас на обліку, а й виходимо на повний ринок і вже намагаємося задовільнити потреби роботодавця із повного ринку, залучаючи всіх тих шукачів роботи. Також з початку 2019 року впроваджується робота кар'єрного радника. Це людина, яка індивідуально працюватиме з безробітним. Буде допомагати складати резюме, готувати до співбесід і не лише. Загалом, станом на 1 січня в області зареєстровано майже 6 тисяч безробітних. Лілія Лоленко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У приміщенні Чернівецької міської ради відбулось позачергове засідання об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Темою засідання стало обговорення запобіжних заходів щодо виникнення пожеж та надзвичайних ситуацій у житловому секторі міста. Більше подробиць – далі. Під час позачергового засідання об'єднань співвласників багатоквартирних будинків разом із начальником Чернівецького відділу управління ДСНС Віктором Колодрівським обговорювалася низка запобіжних заходів щодо виникнення пожеж та надзвичайних ситуацій у житловому секторі міста. За словами начальника ДСНС, на початку року був випадок отруєння людей чадним газом. Для запобігання подібних та іншого характеру надзвичайних ситуацій проводяться навчання мешканців житлового сектора. Працівниками нашої служби спільно з фахівцями соціальних служб протягом року спільно з освітою, культурою, охороною здоров'я, проводяться інформаційно-роз'яснювальні заходи серед населення, в тому числі і в житловому секторі, під час яких спілкуємося з громадянами щодо необхідності дотримання правил пожежної безпеки в побуті. Дана робота, звичайно, по навчанню населення з питань пожежної безпеки покладалася на керівний склад. Це і куточки, це і ведення журналів, це і подворові обходи, і все, що з цим пов'язано. Тут рахую, ми маємо проблему. Проаналізувавши ситуацію на сьогодні, начальник ДСНС запропонував кілька вирішень актуальної проблеми з безпекою у житловому секторі. Що ми пропонуємо? Перше, керівникам підпорядкованих департаменту ЖКГ підприємств взяти на особливий контроль використання самовільно влаштованих котлів на дровах в житловому фонді міста. Друге, керівникам ЖРЕПів, ОСББ, ЖБК, приватних підприємств провести перевірку
житлових будинках, димовентиляційних каналів, печей та категорично заборонити відведення продуктів горіння від пічного опалення через вентиляційні канали. Додатково начальник ДСНС відповів на запитання громадян щодо того, яка інформація повинна бути у кожному житловому будинку, аби мешканці були відповідно підготовлені у разі надзвичайної ситуації. Якщо ми говоримо про ОСББ, так чи ні, то в кожному ОСББ значить, мають бути такі наглядні стенди для проведення і агітації наочної, і проведення для проведення навчання населення. Він має бути розташований всередині адміністративної будівлі, там, де ви приймаєте громадян. В кожному житловому будинку ви можете можуть бути розміщені так само пам'ятки з пожежної безпеки того чи іншого періоду. Чи це опалювальний сезон, чи це весна настання, чи це літо. У вас мають бути заведені журнали так само, навчання населення. Це тоді, коли ви, так само, як ви говорите, проводите прийом, чи люди приходять з тими чи іншими проблемними питаннями, тут же ж, само собою, ця робота має бути проведена. Однозначно, керівний документ – це правила пожежної безпеки в Україні і Кодекс цивільного захисту, що стосується навчання населення непрацюючого і працюючого населення з питань пожежної безпеки, цивільного захисту і діям у надзвичайних ситуаціях. Ірина Пригор, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наразі це все на сьогодні. Більше новин ви зможете дізнатись на нашому сайті www.mtrk.com.ua, де також відбувається пряма трансляція нашого телеканалу. Також новини можна переглянути на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook. На цьому я прощаюсь з вами. На все добре, хай щастить!